Сьогодні я хочу привітати з нами, нарешті, слава Богу, є наша пані Галя Фурманова. Бог є добрий, він робить чудеса. Насправді вона довго хворіла, для тих, хто не знає, вона фактично була близька до того, щоб війти в Царство Небесне, але він лише її ще при житті для нас, для своєї сім'ї, так що ми вдячні йому. І слава Богу, Господа, теж, що вона може бути сьогодні вранці з нами. Теж батьки мої є десь після довгої хвороби. Хто з нами ще є? Сьогодні є ще сім'я Адаменків. Ми знаємо цю чудову, благословену Богом сім'ю. Пан Юрій, пані Люба, але сьогодні їхні діти і Андрій, і Віка. Віка, ми їх... У нас ще є стільки, що сказати, але діти вже не витримують. Давайте ми помолимось за дітей сьогодні вранці і відпустимо їх на служіння дитяче. І в нас буде сьогодні особливе слово від особливих людей, яких ми бачимо і чуємо нечасто. Окей, давайте помолимося. Боже, ми насправді вдячні тобі за цих дітей, за таке благословіння, за таку відповідальність, що ти нам доручив. Боже, будь з нами сьогодні, як ми їх наставляємо, як ми їх вчаємо. Боже, дай нам успіх в тому, щоб притягувати кожного до Христа, щоб кожен з них у свій час впізнав Ісуса як Спасителя. Боже, дай силу і благодать батькам, щоб ми їх у вірності перед тобою їх виховували, щоб ми для них були прикладами, як ми повинні. Боже, будь з нами. Дякуємо тобі за це все. В ім'я Ісуса Христа. Амінь. Амінь. Це амінь чи амінь? Сьогодні з нами є особливі друзі наші. До речі, що цікаво, як має виглядати протестант, хто з вас думає. Деякі думають, що він має виглядати так, як ми, як я, галстук, без. Але я думаю, що протестант може теж виглядати в рясі, і, тому що насправді він може бути, вдягатися по-різному, але бути народженим згори в своєму серці. З нами сьогодні є отець Сергій Журавльов, думаю, мій давній друг. Я слухав його лекції по історії церкви, ще, може, не знаю, років 15, тому ми ще не були особисто знайомі, але коли почали відбуватися різні події в нашій країні і в Росії, ми познайомилися ближче, і він особлива є людина, особливо, може, для мене теж, для багатьох з нас, мій вихід є з православ'я, бо воно мені близьке. І ми молимося теж за реформи і перетворення в цій церкві. Насправді, я в Києві навіть мав можливість зробити невеличку фотографію з Епіфанієм, владикою Православної церкви України. І цей позитив, він є за те, щоб реформувати цю церкву. Він хоче це робити. Він почав з таких речей, щоб там запроваджувати стільці в церкві, щоб люди могли сідати. Потім він хоче заборонити, як так сказати, не пресувати жінок, а утискати жінок. Утискати жінок, які в церкву православну прийдуть без хустки. Це, може, хтось скаже, та що за це насправді, це дуже велика річ. Да? Я думаю, це... І я думаю, що можливо, Бог почне робити більше речі, і все-таки Євангеліє
яке є доступне, яке є, є Словом Божим, воно буде впроваджене в цій церкві. Тому сьогодні, сьогодні в нас є два святих отця, і в нас є їх більше, бо святих отців всі ми. Святі отці і жінки. Але є сьогодні отець Різник. Він скаже пару слів про своє свідчення. Він, до речі, був капеланом в АТО. Теж і потім отець... Сашко. А, ви поміняли. Ні, і Олександр. А, ну я зрозумів. Це ваші права і ліва рука. Добре, я не знаю вас, але виходьте, скажіть пару слів перед тим, як батюшка поділиться з нами словом. Давай ти, двоє. Я просто Он по гражданку сегодня. Отец Александр наш, да. И Кифа, он же Владимир. Да, слава Богу. Выходи тоже. Вот, и отцы, капелланы, отцы, герои, для меня пример во многом. Вот, и, ну, знаете, друзья, я верю, что Бог всемогущий, Он творит сегодня чудеса великие. И в Киеве мы в церкви молимся, и о православных церквях, всех разных церквях православных, канонических, неканонических, с томусом, без томусов всяких, за протестантские церкви, евангельские церкви, за католиков, за всех, чтобы единство веры. И вот там, я слушая отцов капелланов, разных очень, я убеждался, что все наши религиозные они перегородки, они до неба не доходят, действительно. Что Бог, Он, Господь наш, Иисус Христос для всех нас. Поделитесь пару свидетельств, наверное. Насправді, єдність, вона або є, або немає. І ми можемо бути ближче десь, так само з Ісусом. Ми можемо десь трошки ближче бути до спасіння. Можемо трошки ще ближче бути до спасіння. Можемо вже менше грішити, правда? Розумієте, так? Да? Але питання прийняти, правда? І ми в ньому. І в ньому знаходимо єдність з іншими. Розумієте, наш мозок такий самий. Ми можемо бути ближче один до одного, розумієте, да? Ми можемо посміхатись більше один одному. Але прийняти один одного. І ми в цьому єдині. Так само, як сім'я, да, в єдності, вона в згоді, вона єдина. Оця єдність, да, вона в згоді. Тому що ми згодилися в чомусь, і в цьому ми єдині. Ми одне ціле. Ми згодилися з Ісусом, ми одне ціле з Ним. Ми згодилися в сім'ї, ми одне ціле в сім'ї. Ми згодилися з вами, зі всіма, ми одне ціле. І так само, хто згоджується з нами, хто приймає нас, приймає не тільки нас, а Христа. І якраз наше служіння насправді, всіх нас, всіх, це воз'єднання, примирення. Не, як це, конвертація, так? Розумієте, так? А любов, яка не шукає свого, навіть не шукає, щоб ти покаявся, бо це мені треба насправді. Розумієте, так? А наша задача сіяти, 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 сіяти і сіяти. Бог буде зрощувати, хтось буде поливати, хтось посіє. А коли вона зросте, людина з тим нічого не зможе зробити. І нам треба бути рішенням для цього світу. Відповіддю. А не, бо тільки так і все. Розумієте? Деяких тільки страхом спасаєте. Але спасає не страх, спасає любов. Розумієте, в любові нема страху. Страх може привести людину, відвернути від поганого трошечки, щоб вона могла можливість подивитися на хороше і війти в хороше. Але страх сам не спасає.
Страх умертвляє, а спасає любов. І якщо ми подивимося уважно, ми нічим не особливі. Ми нічим не відрізняємося від людей, які там ходять. Від людей, які помирають, від людей, яким важко чи яким легко, які багаті, які бідні. Нічим не відрізняємося. Які на війні, які тут, які в лікарні, розумієте? Які десь там підворотні. Чи просто їздять на мерседесах. Всі однакові, всі. Але є можливість, є одна, трошки більша любов, ніж людина може сприйняти. Є трошечки більша така, да? Небесніше щось. Щось вище, до чого людина сама може дотягнутися. І насправді все, що ми можемо зробити для людей, це просто йти за Ісусом. Не тягнути їх за собою, а самим топати вперед. Розумієте, да? Що маю, то даю, правда, як казав апостол? Так давайте дбати про те, щоб мати любов, силу, радість, мир. А любов сама подбає про те, щоб давати. Це... І насправді наше життя, як говорять там герої, не герої, ні, звичайні люди, які просто люблять Ісуса. Нічого особливого, абсолютно нічого. Але оця любов до Ісуса для інших просто вона особлива. Це любов Ісуса до нас, яку ми можемо трошки більше прийняти. І тому якісь чудеса стаються, бомби не взриваються, ще якісь речі, що завгодно. І всі це бачать. Нема тут секрету насправді. Є стосунки і те, що ми згодилися з ним. І все решта давно воно додається. Розумієте, всі, ми можемо багато годинами говорити і про величезні чудеса. І на фронті, і так, і по житті, і у всьому. Але є одне велике, величезніше чудо, яке колись з нами сталося і продовжує ставатися. І ми йдемо просто тим шляхом, насправді. Йдемо ще далі, далі преображаємося. Якщо ми беремо якісь уривочки, частинки, да? Там щось одне, там десь якесь чудо, там десь якесь чудо, там десь якесь чудо. Ми деколи, да, ми такі, ми люди, да, ми деколи здатні свій фокус перевести там суто на чудеса, чи суто на якісь хвороби, суто на якісь речі, суто на служіння навіть. Замість того, щоб завжди спостерігати, дивитися на нього і йти за ним, все решта додасться. Все решта буде слідувати за ним. Ми просто йдемо тим шляхом. Я особисто просто йду. От. І кожен раз, коли я на щось починаю дивитися, Ісус мені нагадує. А що тобі до нього? Ти йди за мною. Що тобі до того? Ти йди за мною. Що тобі до того, як тебе називають чи не, як до тебе ставляться? Ти йди за мною. І це все, чим я живу, насправді. От. Оце моє саме найбільше свідчення, яке може бути. І йдіть тим вузьким шляхом миру, радості і праведності. Щоб ніяка печаль, ніяка концепція, ніяке щось земне не господствувало більше в ваших душах. А тільки Господь. Дина зранку прочитав, люблю історії єврейські читати. Одного раввіна запитала, там, що сказати. Він каже, якщо можеш промовчати, нічого не говори. Що ти ще не казав такого, чого люди не чули?
Так, нічого. Мені нема що вам сказати, ви все знаєте. Всі знаєте. Тому моя проповідь, мої свідчення будуть таке. Мені нема що додати, мені нема що розказати. Ви все, всі знаєте. Мама, не довго мені. Я тебе можу годину поповідати. Я, в общем-то, мог бы тоже уйти уже, в принципе. Нет, на самом деле, вот серьезно, потому что проповедовать, одно дело проповедовать неверующему человеку. Вот я ехал сюда во Львов, на Блаблакар, допустим, да. Люди далекие от религии совсем. Ну, слегка православные соседи, мои попутчики были. А так, в принципе, ну, очень далекие. И от православия, на самом деле, и вообще от христианства. Но когда я им говорил о переживании Бога, о встрече с Ним, о том, как молиться, как общаться с Ним. Знаете, они так слушали. Я в церкви так вот, пока мы ехали до Львова, я в церкви так, жажду такую, редко когда ощущал, чувствовал. Удивительно. Но, а так и Александр, и Кифа, и, они скромные люди на самом деле. Вот, я хочу просто помолиться. Вот, и благословить их путь дальнейший тоже, и всех капелланов сейчас трудящихся. Потому что, конечно, кто не был на фронте, да, кто не видел смерть, кровь, то порой кажется война чем-то таким далеким и непонятным. Вот, и когда стресс, когда смерть в лицо смотрит, то тогда всякое бывает. То у кого-то сливки всплывают в жизни, когда его так вот трясет, у кого-то всякая гадость, чаще всего гадость, честно говоря, всплывает всякое, которое нужно просто убирать, вот, удалять. Но и во времена мира, и здесь вот в глубоком тылу, да, и там на фронте, где бы мы ни были бы, всегда, скажу так, мы под Богом ходим все. Вот, и вот пастор поприветствовал церковь вначале, да, Михаил, и сказал, что да, некоторые люди, вот, ну, пани вот вас, да, он вспоминал добрым словом, что пани Галя, да, что вы с нами, слава Богу. Вот, и смерть отступила, и пани Галя с нами сегодня, слава Богу. Люди на эту землю приходят, люди уходят с этой земли. Вот, недавно ушел очень хороший человек, мой хороший знакомый товарищ, Валера Короб, в Киеве были похороны недавно, вот совсем. И знаете, так чисто по-человечески думал, ну вот он мог бы еще столько много написать, но самое главное, что здесь, сколько бы мы ни жили на земле, самое главное, чтобы мы здесь соприкоснулись с личностью. А слушая капелланов, я как раз слышал, они, конечно, рассказывают, когда, допустим, делятся чем-то, они говорят со своей колокольни, а я, допустим, смотрю на них, слушаю, и я понимаю, что самое важное, чтобы действительно человек на этой земле, он пережил вечность, пережил Бога и ушел с этой земли, зная милость, любовь, прощение, слава Господу. Отец, я благодарю Тебя и за Кифу, и за Александра, за всех братьев, за всех трудящихся и там, в АТО, Боже, благослови. Боже всемогущий, Господь, и здесь, Боже, и там, где рвутся снаряды, и там, где, казалось бы, мир, и кажется это очень далеким чем-то, что бы ни было, пусть в каждом сердце, Господь, зажжется Твой огонь, и горит Твой огонь, Твоя любовь, Боже, Твое спасение. И очень многому верующие здесь вот, и в церкви больше благодать, и в других церквях знают уже на самом деле. Пусть это то, что уже многое знаемо нами, пусть это будет частью нашего деяния, деяния Духа Святого на этой земле. Аминь. Слава. Вы знаете, я вот зараз, коли був в зоні, я весь час був в 93-й бригаді, зараз був в Авдіївці, там промзона, Шахта Бутівка. У мене, я провів опитування.
роздавав кожному бійцю анкету, і там дуже прості питання, хто ти, як ти вважаєш, ким ти себе відчуваєш по віросповіданню, там, мусульманин, православний, католик, протестант, там, для якоїсь конфесії, може там, каратіст, може сатаніст, там, я ж не знаю, хто ти, мені ж цікаво все. У мене, до речі, були сатаністи, класні хлопці, такі щирі. І дуже просте питання, що для тебе церква, що для тебе Біблія, во що ти віриш? І в кінці побажання капелана. Ну там щастя, здоров'я, грошей побільше, там, жінок, там, хто що бажав. І ви знаєте, ітог цих анкет, темрява, то темрява над бездною, а в кінці вопль. Не залишайте нас. От. Я коли їх перечитував, я так, знаєте, я ридав. Я просто ридав. Тому моліться, бо без Бога там гаплик. Там реально гаплик. От. І хлопці роблять за нас те, на що багато з нас навіть не допускає ту думку, що тут в країні війна якась, якась там смерть, десь там вибухи, хтось там жертвує своїм життям, залишає родини, дітей, іде захищати, боронити. Тут я багато чую, там у нас нема війні, вона в сході. Ну, це неправда. Моліться за хлопців, і я вам скажу, що Ізраїлю були ще з 14-го року. От. У мене була перерва, я останній раз був в 16-му році, зараз я поїхав. Армія міняється. Дзеркало країн – це є армія. Реально вона міняється, міняється в найкращий бік. Люди міняються, люди приходять свідомі. Є заробітчани такі, що у нього контракт закінчується, він їде в Москву працювати. Є такі варіанти, там, аншлаг повний. Але приходять молоде команда, у нього зараз в бригаді Кумбріх, 38 років. Молодий хлопець, який з командира роти, з лейтенанта, з командира роти до командира бригади піднявся. От. Не п'є, не курить. Я не знаю, ну, в плечах вдвічі ширший за мене. Такий, зустрінеш його в темному провулочку, накладеш в штани. І він каже, що я не допущу тут, знаєте, як мені дуже сподобалось, обрядовості. Мені обряди не потрібні. Мені треба, щоб люди були свідомі, щоб вони свідомо йшли за Богом. Мені потрібні віруючі люди в бригаді. Я хочу воювати з чемними людьми. Не тільки з чемними хлопчиками в дитинстві, а з чемними людьми, на яких можна показати, що от дивиться, це є зразок. Тому моліться за армію. От. І все буде добре. Все буде. Слава. Все буде Україна. Да, слава Богу. Слава Ісусу Христу.